19 у Києві, 20 у Криму. Час новин на АТР. Ви дивитеся «Заман». Підбиваємо підсумки. П'ятниця, 8 грудня. Попри мікроінсульт та майже повне знерухомлення лівої частини тіла, Асан Чапух і досі не дочекався медичної допомоги в Сімферопольському СІЗО. Про це АТР повідомили рідні затриманого. Стан здоров'я Асана Чапуха раптово погіршився 6 грудня. Саме у день, коли він оголосив голодування. Учора на зустріч до свого адвоката він ледь дійшов. Утім, в СІЗО роблять вигляд, що нічого про це не знають. Мікроінсульт в Асана Чапуха стався 2 дні тому. Учора він зміг повідомити про це свого адвоката Айдера Азаматова. На зустріч чоловік ледь дійшов. Йому стало плохо. Потом он начал понимать, что левая часть, начиная от плеча до ноги, у него, так скажем, не слушается, он не может контролировать. Он сказал, что у него был микроинсульт. Он просил о помощи сотрудников ФСИН, и письменно он говорил, и устно, но никто не реагировал. Про погіршення стану Асана Чапуха адвокат одразу сповістив керівництво СІЗО. Утім, і досі на звернення немає жодної реакції. Сообщил, что такая ситуация, что моему подзащитному плохо, нужно принять меры реагирования, то есть немедленно госпитализировать его. На що мені відповів, що не знала об этом. Попри обіцянки очільників СІЗО, Асану Чапуху й досі не надали кваліфікованої допомоги. Врачи к нему никаких не вызывали, специалисты его не осматривали, состояние у него ухудшается. Нині родина намагається домогтися, аби Асана Чапуха таки шпиталізували. Сейчас на субботу-воскресенье его срочно надо в больничку переводить. Там никто не будет смотреть за ним. Он ночью там стучался и в двери, писал заявление, все, пришел какой-то фельдшер, просто посмотрел. Я нічого не можу зробити. Асана Чапуха затримали 23 листопада у Сімферополі під час так званої спецоперації разом з Казімом Аметовим, Русланом Трубачем і Бекіром Дегірменджі. ФСБ звинувачує їх у вимаганні в особливо великому розмірі. Суд заарештував затриманих до 15 січня. Усі намагались оскаржити рішення в апеляції. Асан Чапух на знак протесту 3 дні тому розпочав голодування. Утім, через стан здоров'я вирішив припинити протест. Реана Алієва, «Заман», АТР. Окупаційний Верховний суд Криму продовжив термін арешту фігурантам сімферопольської справи Хізбут Тахрір. Еміль Джемаденов, Рустем Ісмаїлов, Айдер Саледінов, Тимур і Узеїр Абдулаєв залишаться під вартою до 11 лютого. До будівлі так званого Верховного суду Криму прийшли кілька десятків кримських татар підтримати співвітчизників. Люди хотіли побачити рідних, утім їх не пустили. Ми зайти не змогли, об'яснили це тим, що закрите засідання. Вот сейчас мы пишем жалобы. 5 детей. Дети соскучились по отцу. Приезжаешь на суды, детей не пускают. 4 детей дома. Бабушка на иждивении. Он присматривал за бабушкой. Ей 90 лет. Незаконно обвиняют. Безпредел. Це обурило рідних. Вони написали скарги на ім'я голови суду. Дружину Узеїра Абдулаєва пристави виставили з коридору. Вона лише хотіла дізнатися, хто сьогодні буде захищати її чоловіка в суді. Натомість пристави викликали поліцію, склали протокол за непокору. Їй загрожує штраф до 1000 рублів. Я просто стояла в ожидании нашего адвоката. В протоколе они написали, что я кричала, нарушала порядок суда, и поэтому они подошли ко мне для того, чтобы вывести меня из здания суда, грубила, хотя ничего такого, естественно, что не было. На лаві підсудних 5 кримських татар – брати Узеїр та Тимур Абдулаєви, Еміль Джемадінов, Рустем Ісмаїлов та Айдер Саледінов. Їх затримали торік 12 жовтня. Увесь день під судом чергували кримські татари. Справу проти своїх рідних та друзів вони вважають повністю сфабрикованою. То, в чому їх обвиняють, це повний абсурд. І я от сьогодні прийшов підтримати, виразити свій протест государству, яке незаконно удержує їх. У СІЗО кримські татари вже відсиділи 14 місяців. Сьогодні ж окупаційний суд продовжив арешт ще на 2 місяці. Я попросив слідчого уточнити
какие факты есть того, что Демоденов может скрыться, может повлиять на свидетелей, на скрытых свидетелей, которые мы не знаем сейчас, кто это, не узнаем, скорее всего, и при ознакомлении, и не узнаем даже на суде, кто они вообще. И как можно на этих людей повлиять, нам тоже неизвестно. Также одно из оснований того, что им необходимо продлить и содержать их в СИЗО, следователь предоставил то, что в Украине они признаны политическими заключенными. Например, Теймура Абдуллаева, да и у всех есть еще и паспорт Российской Федерации. Получается, по логике ФСБ, все крымчане именно потенциально те, кто не может заведомо получать никакой иной меры пресечения, кроме следственного изолятора. Украл курицу в следственный изолятор, терроризм в следственный изолятор. Почему? Потому что у тебя два гражданства. Захисники політв'язнів клопотали, щоб засідання були відкритими хоча б на оголошення ухвали. Однак наведені аргументи суддів не переконали. Клопотання відхилили, кримських татар відправили назад до СІЗО. Ільвіна Цідбулаєва, Наталя Малярчук, Крим, Заман, АТР. Про кримського фермера, який попри окупацію не зрадив своїм принципам, знають не тільки в Україні. На даху Володимира Балуха з 2014-го майорив український стяг, а на домі він розмістив табличку «Героїв Небесної Сотні». Саме за це окупанти торік почали на нього полювання. Проти Балуха порушили вже 2 справи, але він не здається. Про те, як в Україні підтримують українського патріота з Криму та як нині почуває себе Балух, чиє здоров'я серйозно погіршилося у СІЗО, далі в сюжеті. На мосту над вулицею Героїв Небесної Сотні з'явився банер із зображенням кримського фермера Володимира Балуха, засудженого в Криму. Сьогодні рівно рік, як чоловік зазнає утисків свободи на півострові. Активісти пропонують зробити на цьому фоні світлини та розмістити їх у соцмережі, відмітивши сторінку Балуха. Місце обрали не випадково. Саме за адресну табличку з назвою вулиці Героїв Небесної Сотні і за прапор України на будинку в Криму і почалися переслідування Володимира Балуха. Людина знала, на що йшла. Вона себе пожертвувала в ім'я територіальної цілісності України, в ім'я української державності. І цей приклад Володимир продемонстрував всьому світу буквально своїм піднесенням і своєю жертовністю, розуміючи те, на що він йшов. Про українського активіста Володимира Балуха ФСБ затримала в Криму ще у грудні 2016-го. Окупанти присудили йому 3 роки і 7 місяців позбавлення волі. У нього в домі буцімто знайшли патрони і тротилові шашки. Тиждень тому окупаційний суд в Криму випустив Балуха із СІЗО під домашній арешт на 2 місяці, одягнувши електронний браслет. Його здоров'я значно погіршилося. Адвокат Ольга Діндзе вважає, що її підзахисному потрібна серйозна медична допомога. І суд уже дозволив йому відвідати лікарню. У него появились очень сильные боли в спине. Ему был установлен предварительный диагноз, связанный с артрозом позвонков. И, соответственно, это был предварительный диагноз, и рекомендовано не только лечение, но и дальнейшее обследование, чтобы установить окончательный диагноз. Ольга Діндзе вважає, що у справі Володимира Балуха суд намагається створити видимість законності. Людмила Гарпинич, Заман, АТР. Економісти неоднозначно оцінюють ухвалений напередодні Державний бюджет України 2018. При цьому не виключають, що протягом року документ переглянуть. Депутати ухвалили його рекордно швидко – за 24 дні до Нового року. Працювали вони напередодні майже до опівночі. Зрештою, за головний фінансовий документ країни проголосували 273 нардепи. Чи реалістичний держбюджет 2018 розбиралася наша Олена Стецюк. За 40 хвилин до опівночі депутати ухвалили державний бюджет на наступний рік. Практично одразу відреагував президент Порошенко. Такого давно не бувало. До 31-го ще 24 дні, а Верховна Рада вже і бюджет проголосувала. Країна починає відновлювати рівень життя. Чергове підвищення мінімалки, детінізує зайнятість і, як і цього року, підтягне реальну середню зарплату.
Прибутки держбюджету складуть понад 913 мільярдів гривень, видатки – понад 988, дефіцит кошторису – майже 82 мільярди. Очікується зростання ВВП на рівні 3%. Інфляція впаде з 11 до 9%. Витрати на армію сягнуть 5% ВВП. На модернізацію та утримання української армії витратять понад 165 мільярдів. Наступного року планують побудувати понад 4 тисячі кілометрів нових доріг. На це закладено майже 47 мільярдів гривень. Економіст Сергій Фурса дивиться на бюджет з оптимізмом. Він виглядає досить реалістично. Депутати, звісно, за своєю звичкою збільшили витрати, придумавши деякі доходи. Проте я думаю, що плюс-мінус це буде реалістичний бюджет, навряд чи в нас будуть якісь проблеми. Голова комітету економістів Андрій Новак вважає, уряд закладає подальшу девальвацію гривні. Переконаний, інфляція буде у двозначних цифрах. Навіть те номінальне збільшення зарплат, пенсій чи осучаснення повністю буде з'їдатися інфляція. Тому зробити мінімальну зарплату можна і 3700, як зроблено в бюджеті, і 4100, і 5, і 10 тисяч гривень. Але схожу історію ми проходили вже на початку 90-х, коли ми майже всі були мільйонерами. Тільки за ті номінально мільйони ми могли купити все менше товарів і послуг. Хоча панікувати не варто, вважає Сергій Фурса. Збільшення мінімалки допоможе боротися із сірими зарплатами, а це додаткові гроші у бюджет. 3700 – це підняття, здається, на 16%. Це цілком реальне підняття, враховуючи, знову ж таки, зростання доходів. Підняття мінімалки – це все ж таки ще й податковий захід. Тому що це змушує обілюватися людей, які отримують зарплатні в конверті, більше показувати зарплатні. Крім того, 22,5 мільярда гривень уряд заклав у бюджет від приватизації. У комітеті економістів не уявляють, що можна продати на цю суму. Це означає, що майже всю суму від приватизації можна буде сміливо додавати до дефіциту бюджету. А ось пересічних українців більше турбує інше. В першу чергу, вони собі зарплату повисили, а не думають о людях, от і все. Пенсіонерам підняли на копійки, так, пенсії. І вроді вони хвалять те, що вони його підняли. Дали можливість більше користуватися цими грошами пенсіонерам. Але ж собі вони зарплати хорошо підняли. Це справедливо на 60%. Тим часом економісти прогнозують, головний кошторис можуть переглянути. Соціальні статті, можливо, іще зростуть ближче до виборів. Олена Стецюк, Ельдар Ісмато, Заман, АТР. Мусульманський світ сколихнула хвиля протестів. Тисячі людей не визнають заяви Трампа про визнання Єрусалиму столицею Ізраїлю. День гніву і в Палестині. Від учора в регіоні відбуваються протести та акції непокори. Внаслідок зіткнень 1 загиблий, 217 поранених. Після п'ятничної молитви в мечеті Аль-Акса палестинці рушили з протестною ходою біля Дамаських воріт східного Єрусалиму, головного входу в мусульманську частину міста. Ізраїльська поліція затримує протестувальників, арештовують жінок та чоловіків. А це вже Рамала. Тут десятки поранених через дводенні сутички. Палестинці кидають в ізраїльських військових каміння. У відповідь вояки Цахалу відкривають вогонь. Гаряче і в Віфлеємі. Тут поліція відкрила у натовп палестинців сльозогінний газ. Наші акції протесту припиняться тільки зі звільненням Єрусалиму. Всевишній бачить, такі марші будуть влаштовані нами не лише в Газі, а й на Західному березі і на всіх палестинських територіях, які були нашими до 48-го року. Досі світова громадськість була одностайною, що після завершення британського мандату в 1948 році Єрусалим не належить жодній зі сторін конфлікту, і статус міста мав би бути визначений тільки після укладання мирного договору між Палестиною та Ізраїлем. Рішення Дональда Трампа признати його столицю Ізраїлю фактично підпалило порохову діжку. Протести проти цього рішення відбуваються по всьому світу. Першим удар на себе прийняв державний секретар США. Йому довелось пояснювати позицію Сполучених Штатів.
Президент своїм наказом змушує Державний департамент розпочати процес переносу посольства США в Єрусалим. Однак на це піде певний час. Це не станеться ані прийдешнього року, ані наступного. Гадаю, що це рішення президента аж ніяк не означає те, що вже вирішений остаточний статус Єрусалима. Він буде визначений сторонами, задіяними в мирних переговорах. Тиллерсон перебуває із візитом в Європі, а от в самому Європейському Союзі не приховують, з рішенням Трампа не згодні. Те, що відбувається в Єрусалимі у святих місцях, важливо не лише для мешканців Єрусалиму чи не лише мусульман. Це стосується усієї міжнародної спільноти, всього світу. У нас є чітка позиція. Ми переконані, єдине реалістичне вирішення цього конфлікту базується на визнанні двох держав – держави Ізраїлю та держави Палестини. І Єрусалим має бути столицею як Ізраїлю, так і Палестини. Запеклі дискусії щодо майбутнього Єрусалима і в Нью-Йорку – це головна тема екстреного засідання Ради безпеки ООН. Людмила Іванова, Заман, АТР. Визнання президентом Сполучених Штатів Єрусалиму столицею Ізраїлю прокоментував муфтій Духовного управління мусульман України УМА. Саїд Ісмаїлов закликав не провокувати конфлікт на Близькому Сході. Він сказав, що нейтральний статус Єрусалима є найбільш прийнятним у нинішній ситуації. Ми закликаємо всі країни світу, в тому числі і Сполучені Штати Америки, дотримуватись резолюції Генеральної асамблеї ООН щодо статусу Єрусалиму, непорушення його статус-кво, перенесення всіх цих і державних установ і посольств до Єрусалиму. Це спровокує велику напруженість і конфлікти на Близькому Сході. Тим часом експерти наголошують, що Росія може підтримати палестинців, що призведе до ескалації конфлікту. Проте час для врегулювання ситуації мирним шляхом ще є. Посмотрим, будет ли солидарность вокруг проблемы Палестины со стороны других арабских стран. Через какое-то время вот эта волна негодования уляжется, и стороны опять смогут вернуться к переговорному процессу. Поэтому это такая своеобразная игра ва-банк. Президент Туреччини заговорив про перегляд кордону з Грецією. Це сталося напередодні поїздки до Афін. Мова йде про розмежування між країнами в Егейському морі за Лозаннським мирним договором після розпаду Османської імперії. Згідно з документом 1923 року, майже всі острова в Егейському морі відходили до Греції. Тепер, вважає Ердоган, морські повітряні кордони слід скоригувати виключно для зручності навігації, комерційних та туристичних маршрутів. На зустрічі з Ердоганом президент Греції Прокопіс Павлопулос відкинув навіть можливість таких переговорів. Лозаннський договір – договір, який дозволив не розривати двосторонні відносини. Він не несе невизначеності кордонів або територій. Ми не вважаємо, що договір потребує обговорення або коригування. Я вважаю, що в Лозаннському договорі є деякі незрозумілі тонкощі. Договір, який уклали 94 роки тому, охоплює не тільки Туреччину і Грецію. Цей договір підписали 11 країн. Ми говоримо про те, що цей договір охоплює весь регіон. – 14 учасників національної збірної України ігри нескорених отримали відомчу відзнаку «Вогнепальну зброю». Нагороду їм вручав особисто міністр внутрішніх справ України Арсен Аваков. З героями спілкувалася наша Дарина Іванютенко. Сьогодні Павло отримує нагородну зброю з рук міністра внутрішніх справ. А 2 роки тому навіть не мріяв, що вдасться зберегти ліву руку після важкого поранення. Під Гранітним його підрозділ батальйону «Азов» обстріляли з мінометів. Один із снарядів вибухнув неподалік. Міна забрала життя 2 побратимів, ще 6 тяжко поранила. Довгий етап лікування в Україні, близько 9 операцій, і в Францію вивозили, екстрено оперували, що міг втратити руку. Я з цим захищав країну, тепер можу захищати свою сім'ю вдома.
У Канаді на іграх нескорених Павло Мамонтов вибрав для української збірної бронзову нагороду. Усі, хто взяв участь у Invictus Games, отримали серйозні травми на Донбасі. Сьогоднішня нагорода для них – чергове визнання. Дуже приємно за цю нагороду. Дуже дякую. Україна понад усе. Капітан збірної Олександр Писаренко. За його плечима бойові дії в Іраку та найтяжчі бої на Донбасі. Тим, як виступила збірна, воїн пишається і вже чекає наступних ігор. Вони пройдуть у Австралії в жовтні 18-го. Критерій, як завжди, показати пристойний результат. Вміти працювати в команді, це я так думаю. Бути людиною. Упродовж 10 днів, що тривали у Канаді ігри нескорених, українська команда виборола 14 медалей. 8 золотих, 3 срібні і 3 бронзові. У командному заліку посіла друге місце. Дарина Іванютенко, Асан Емінов, Заман, АТР. Наразі це всі новини. Аби знати більше, дивіться наступний випуск «Заман» вже менш ніж за годину. Будьте з АТР.